Ще один тиждень в умовах карантину прожили. Хтось намагався боротися з пандемією коронавірусу, а хтось на ній нажитись. Мене звати Ігор Гаврищак, це підсумкові Вести.UA, де я розповім про найжирніші новини тижня. Понеділок видався надзвичайно плідним днем для Верховної Ради України. Нардепи працювали до ночі, провели 3 позачергових засідання поспіль, але натомість українці отримали закон про ринок землі, економіці дали надію на кредит від МВФ уряду 2 нових міністрів, а Нестору Шуфричу – нове прізвисько. Наконец-то дождались. Приблизно так мали би відреагувати на завершення розгляду закону про ринок землі і депутати, і пересічні українці. Адже напередодні вночі Верховна Рада таки це зробила. За 259 рішення прийнято! Тривала епопея із земельним законом з початку лютого, тож її завершенню тішились всі. І навіть президент, який особисто прибув у парламент. А у Несторі Шуфричі, який і подав левову частину з понад 4000 правок, і взагалі прокинулось щось тваринне. І ні, це ми зараз не про жагу крові. Втім, щось із тієї опери. Мабуть, багатьох з нас улюблений мультфільм «Мауглі». Пам'ятаєте, коли сидить Ка, Мауглі, Балу, Багіра, і говорять, це була славна битва. Ну, взагалі-то було там трошки інакше. І про славне полювання говорив Акелла незадовго до смерті. Славною була охота. Але меседж Шуфрича зрозумілий. Це, мовляв, він Мауглі, а його соратники з ОПЗЖ – шляхетні мешканці джунглів. Рабінович Балу, королевська Багіра, АКА – це, звісно, Медведчук. Для киви, правда, тваринки не знайшлось, тому він буде деревом. Нічого собі. Так от. То, что вы только что сказали. Одна из самых безумно идиотских вещей из тех, что я когда-либо слышал. Каждый в этой комнате отупел. Адже заблокувати життєво необхідний для країни закон, який є умовою співпраці з МВФ у час пандемії, а потім через це все одно працювати в умовах карантину, наражаючи людей на небезпеку, це мало схоже на полювання вовчої зграї. Власне, як і постійне бажання прогнутись перед агресором. Втім, відповідний персонаж у книзі джунглів Кіплінга також був. А ми вийдемо на север! А ми вийдемо на север! А ми вийдемо на север! Володимир Зеленський у недільному зверненні до народу заявив, в Україні є 2 шляхи. Перший – ухвалення необхідних законів і продовження співпраці з МВФ. А другий – не ухвалення, а за ним – занепад економіки і навіть загроза дефолту. Вся відповідальність, за словами президента, на депутатах. Але якщо раніше всі думали, що МВФівський пакет складається лише з 2 законів, то тут всім очі відкрив Вадим Рабінович. У дні пандемії, що охопила планету, добрі новини на вагу золота, але у гаранта знайшлася і така. А також, що стосується Міжнародного валютного фонду, зараз ми мінімум можемо отримати мінімум збільшення програми до 8 мільярдів доларів США. Але все, як у форті Буаяр. Хочеш гроші, спочатку потрібно виконати завдання. У даному випадку це відкриття ринку землі. І банківський закон, який ще називають антиколомойським. Але дехто впевнений, причина зовсім в іншому. Требування МВФ, требування, вдумайтесь, люди добрі, вдумайтесь то, що я вам говорю. МВФ сказала, що необхідні умови процвітання країни сьогодні являється легалізація проституції. Ну що, ви здуріли всі вже? Да що ти, чорт побери, такое несеш? Здавалося, реакція ведучого в студії повинна бути миттєвою. Санітари! Але якщо власник каналу в одній фракції з Рабіновичем, то очевидно, що працюють по стандартах Останкіну в найкращих традиціях жанру. Взяли ребенка, 3 років, мальчика, маленького, в трусиках, футболки. Всячески избегать поддержки, а еще лучше охотиться на снегирей. Эти бектовцы были 2, я знаю, это достоверная информация, забаррикадированы и сожжены заживо. Нам пообещали клаптик земли и 2 раба. МВФ сказала, что необходимым условием процветания страны сегодня является легализация проституции. Браво, браво. Загалом Вадим Зіновійович міг щось переплутати. Міжнародний валютний фонд починається так само, як один з фільмів 30-літньої давності.
Лучші люди нашого профсоюзу. Але швидше за все історія набагато довша, адже це любима тема нардепа. Підтримувати проституцію. Проституток іч. Проституцію сюди перетащити. І тут нічого дивного. Рабінович чудово розуміє дівчат, які за гроші можуть задовольнити будь-якого клієнта. Слышите, ніколи. Перше, ніякого об'єднання під Бойко не буде ніколи. А якщо зважити, як часто представники фракції китаються облажати клієнтів у Москву, стає зрозуміло, просто бояться конкуренції. ОПЗЖ уже легалізована, конкурентів їм не потрібно. Уперше Люємця призначили міністром охорони здоров'я у 2010-му. Фахівець пропрацював в першому уряді Миколи Азарова майже 5 місяців і був звільнений, цитуємо, «за неефективність і відсутність реформ». Минуло 9 років, і нова влада вирішила перевірити, як тепер у Ємця з ефективністю і реформами. В уряді Шмигаля міністр не отримав і 5 місяців. Одного й того не отримав. Пандемія коронавірусу спонукає до того, щоб переглянути художні фільми, зняті раніше на схожі теми. Наприклад, успішна британська стрічка «28 днів по тому» 2002 року випуску. Головний герой Джим прокинувся з 4-тижневої коми і побачив порожній Лондон. Через епідемію його покинули всі, чи майже всі. Якби Джим стільки пролежав би свідомості в Україні, він, може, і застав би порожні вулиці, а ще пропустив епоху міністрів Уманського та Ємця. Вони протрималися на посадах заледве 26 днів. За 271 рішення прийнято. Бо турборежим, він працює не лише в парламенті, але, як виявилося, і в уряді. Півроку уряду Гончарука, то, виявляється, було ще довго. Якщо хтось прошмигнув повз вас, так що ви й не помітили, колись згадали Флеш чи Супермен, тепер Уманський чи Ємець. Останній, до слова, зробив усе, щоб запам'ятатися навіть за такий короткий термін. Зараз помруть всі пенсіонери. Можна було би придумати, що обмовився, якби не уточнюючи інтерв'ю. Очільник МОЗ Ємець назвав людей старше 65 років трупами. І ні в якому разі не потрібно звинувачувати екс-міністра в нетактовності чи черствості. Навпаки, то такий хитрий хід. Він готував плацдарм для відступу, адже йому самому 64. Потрібно було терміново записати себе в групу ризику, а потім... Залишаємось вдома. Просто прислухатися до рекомендацій. А вже інші хай розбираються, чому кілька тижнів у МОЗ блокувалися закупівлі. Зрештою, що там розбиратися? Всі знають, хто насправді винен. Нашій команді і була представлена продовження реформування охорони здоров'я, так? Вона не сподобалась нашим головним опонентам. Це є виконуючий обов'язки Супрун. Тобто, за словами Ємця, у Супрун настільки сильна аура та паранормальні здібності, що вона дистанційно керує МОЗ, коли після звільнення минуло понад півроку. Тому відповідним органам варто придивитися до цього персонажа, адже очевидно, що саме вона винна в підписанні харківських угод з росіянами, домовлялася про купівлю газу за завищеними цінами та віддавала українську ядерну зброю. І зрештою, на момент убивства Джона Фіцджеральда Кеннеді Уляна Супрун вже народилася, прожила 10 місяців і мешкала якраз у Сполучених Штатах Америки. Є така слабкість пострадянських багатів і можновладців. Вони дуже люблять жити в Британії і відпочивати у Франції. Просто якась фізична залежність від Ніце та Куршевеля. Там вони пліч-опліч, українці та росіяни, за спинами народів спілкуються і хваляться, що в кого нового. А ще обмінюються мікробами та вірусами. Саме з тих країв Хорошковські, Джарти та компанія і привезли новинку – коронавірус. Сергій Шахов, звичайний собі народний депутат, на окрузі роздавав цукор, на сесії грав шахи, але це не означає, що вподобання Яременка йому зовсім чужі. Кидав неповнолітній Діані лаве, а вона йому цікаві фото. Сотнями йдуть кожен день. А нардеп бився, з кимось більш успішно, як з Мосійчуком на паличці, з кимось менш успішно, як з культуристом Насаликом. А найгірше виявилося битися з ворогом, в існування якого не дуже той вірив. І ми бачимо, коронавірусу ніякого немає, а є коронавірус в головах у чиновників. Сьогодні класу А.
Як інфекція перекочувала із голови чиновників в організм депутата, достеменно невідомо. Та й не варто більшості громадян цим перейматися. Їм відпустка в Куршавелі чи Швейцарії все одно не світить. Точно відомо одне. Саме Шахов першим в українському парламенті захворів на цю болячку. Як тільки після цього раду не мили, як не прибирали, а Шахов каже, могли й не старатися. Не так страшен чорт, як його малюють, це перше. Народний депутат повернувся додому з лікарні. Всіх аналізів не доробив, але каже, що здоровий. Я уверен, що... Принаймні, достатньо, щоб записати відосик для соцмереж. Там він розповів, як з'являється коронавірус. Не панікуйте, самое главное. Именно от паники берется эта болячка. Прилетів зі Швейцарії, на контрасті запанікував і на тобі коронавірус. А ще Шахов поділився рецептами. Молитва тоже помогает. Это не шутка. До вечора умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Также настойка именно на ветках дикой груши. Будь добри, помедленні. Я записую. Глядачі намагалися повернути депутата у напрямку медичному. Добрий вечір, з оздоровленням. У вас є прививка БЦЖ? Ні, у мене взагалі прививок нет. Я не вірю цим прививкам. І тут варто потішитися за депутата. Щеплення БЦЖ дитині роблять у пологовому до третього дня життя. А новонароджений Сергійко відразу авторитетно сказав: «Не треба, не довіряю». Складається враження, що літав депутат не в Швейцарію, а подорожував у часі, десь в середні віки, де лікуються не медикаментами, а молитвою від варом з гілочок. Або такою він вже бачить країну. Кожному своє, комусь Куршавель, комусь лікування грушевим відваром. І мало хто знав, але після коронавірусу у людей виявляють дивовижні знання з мікробіології. Коронавірус був зроблений в лабораторії, а коронавірус – це... сымитированная болезнь богатеями, которые сегодня обрушили финансовые рынки и просто скупают акции. Это негодяи, которые за все ответят. А покарать их всех має Украина. И в данный момент президент Зеленский должен и обязан сделать заявление о расследовании о коронавирусе и думать, кому предъявлять претензию из стран. Я считаю, что здесь замешана большая семерка. І знаючи методи Сергія Володимировича, претензії Великій Сімці Зеленський повинен виражати у радикальній формі. Через коронавірус, ну бо причина серйозна, кажуть, дає всілякі ускладнення. І, звісно ж, це було зроблено для обвалу фінансових ринків і, звісно ж, навіть для обвалу стран. Я вміняємий нормальний людина. От і славно. Депутат від «Слуги народу» Гео Лерос, схоже, тепер буде частий гість у ДБР. І, як ви, мабуть, вже здогадались, через так звані плівки Єрмака. От щоправда скидається на те, що у цій справі пан депутат може виявитися аж ніяк не свідком винувачення, а підсудним. Напередодні вручити йому повістку прийшло аж 6 співробітників СБУ. Здивований був навіть спікер парламенту Дмитро Разумков. Я не понимаю, почему в государстве, где идет война и эпидемия, 6 сотрудников СБУ приходят вручить повестку одному народному депутату. Мне кажется, что в СБУ есть другие цели и задачи. Утім, усе це керівництво «Слуги народу» мало змогу нещодавно обговорити особисто із Зеленським і з його другом Андрієм Єрмаком. Чим закінчилось, знають Вести.UA. Що говорить європейський чиновник, коли потрапляє у гучний скандал, пов'язаний із корупцією або провалом його роботи? Ось, до прикладу, екс-міністр МВС Румунії Ніколає Мога. Я вирішив уйти в відставку з поста міністра внутрішніх справ. Я прийняв таке рішення, щоб зберегти авторитет цього відомства. А що говорить український чиновник, якщо вспливає компромат щодо нього? Якщо грубо, то щось таке. Ублюдок, мать, а ну йди сюди. Ну от приблизно така ж ситуація склалась і зі «Слугою народу» Гео Леросом, який злив нові скандальні плівки. Цього разу на голову Офісу президента Андрія Єрмака, на яких нібито брат топ-чиновника Денис торгує посадами у владних кабінетах. Цей чоловік нібито помічник брата голови Офісу президента Дениса Єрмака. Він розповідає, скільки коштуватиме державна посада і скільки за неї бере саме брат Єрмака. А те, що почалось в Україні після появи цих записів, можна охарактеризувати двома словами. Гайдай какой-то! Президент з Андрієм Єрмаком, як і водиться у час карантину, посилено умивали руки.
Я звернувся до правоохоронних органів з заявою. І я вважаю, що ці органи проведуть повне, об'єктивне, відкрите для суспільства розслідування всіх фактів, які сьогодні пов'язані з цими плівками. А правоохоронці кинулись розбиратись із фігурантами записів і з їх авторами. Та навіть покликали на допити Дениса Єрмака з Гео Леросом. Останньому закидають розголошення держтаємниці, втручання у діяльність посадовця і перевищення повноважень. І я гарантую вам, що сьогодні влада жодним чином не буде на це впливати. Що ви говорите? Розібратися із ситуацією захотіли і у фракції «Слуги народу», тож домагались і таки домоглись зустрічі з президентом Зеленським та Андрієм Єрмаком. І знаєте що? Президент, кажуть учасники зустрічі, побув хвилин 20 і поїхав, а розгрібати все залишив знову таки Єрмака. І сталося диво. Єрмак півтори години пояснював, що і до чого. Говорив про Гео, що він перейшов на особисте. Пояснював ситуацію з братом і що це за відео, поки він переконав нас. Ну що ж, моноліт «Слуги народу», схоже, знову врятований не без дивовижного дару переконання Андрія Борисовича. Решті ж українців залишається тільки чекати результатів розслідування і останнього слова президента. Яким воно буде і кому адресоване? Вийди отсюда, розбійник. Ну або якісь інші слова, які українці звикли чути від будь-якої влади частіше. Ідіть у сраку. Понад мільйон доларів США виділили Україні для боротьби з коронавірусом. Допомога також надійшла і від Китаю. Зрештою, і українські депутати не залишаються байдужими. От Наталя Королевська, наприклад, допомагає масками на сході країни. І благочинність – це добре, а от погано, що крім неї все це переростає ще й у маски-шоу. 4 роки тому в Україні запровадили електронне декларування. Тоді українці відчули себе так, ніби їх впустили на екскурсію в печеру Сезам, де зберігаються незвичайні скарби. Але виявилося, що усі ці квартири, маєтки, кілограми готівки – то далеко не все, що є в українських політиків. Або вони не думали, що декларації хтось читати буде, або просто економили час працівників на ЗК. І написали не все, а найголовніше – на свою думку. У будь-якому випадку судяться дотепер. Ряд високопосадовців у судовому порядку вимагають визнати протиправними та скасувати рішення Національного агентства з питань запобігання корупції про результати повних перевірок їх декларацій. Серед тих, хто пішов до суду, головний радикал України Олег Ляшко. Так-так, справа у тих півмільйона гривень, що їх політик виграв чи то в лотерею, чи на тоталізаторі. Ну, це моя справа. Я маю право на це не відповідати. От тільки біда. За виграшем у національну лотерею Ляшко так і не звернувся. Звідки взялися півмільйона, сказати важко. Але тучаний хлопчик міг якийсь чудотворець під подушку принести. Судиться із НАЗК і Шуфрич. Як правки до земельного закону писати, то Нестор Іванович сотнями. А як свої статки в декларації записати, то він такий затурканий. Тут помню, тут нічого. Не записав про 2 земельні ділянки, 2 будинки і 6 квартир. Це тобі не мелочь, по карманам тирить. У цьому ж списку і Сергій Тарута з Батьківщини. Теж забув про земельні ділянки та нерухомість. Вибожилості і нещастя. Власне, чому помилилися Ляшко і Шуфрич, можна зрозуміти. Зважаючи на те, як протікає їхня політична кар'єра і скільки ударів вони пропустили, могло щось з голови і вилетіти. Складніша ситуація з Тарутою. Його ніхто не бив, принаймні привселюдно. Але тут ніколи не вгадаєш, де сам Тарута, а де режисер Вуді Аллен. Можливо, вони самі плутають, що й кому належить. Тому треба вивчати обидві декларації, щоб усе зійшлося. Принаймні, так депутати можуть у суді пояснювати, чому потрібно скасувати висновки НАЗК щодо їх декларацій. Але найсмішніше – тут інше. Рішення суду про скасування результатів перевірки декларації особи не впливає на процес притягнення до кримінальної відповідальності. Принаймні, зі старими знайомими воно завжди веселіше. Завершився ще один карантинний тиждень, і ми з вами не пропустили жодної політичної події, якими жила Україна. Але не лише цим багаті наші будні. Бо, як кажуть, який народ, така і влада. І ось саме про регіони більше готовий вам розповісти
Андрій Козлов. Дякую, Ігоре. Дійсно, це лише на перший погляд країна завмерла на карантині. Насправді ж і подій, і дурниць у полях вистачало. Хоч і крутяться вони всі майже навколо коронавірусу. Та про все це розповім вам за секунду. Мене звати Андрій Козлов, і це «Вєсті з полей». Поїхали! Друзі, нам вже і самим починає набридати розповідати вам про те, як деякі церкви в Україні борються із коронавірусом своїми традиційними методами. Іноді вони аж занадто традиційні. Ось на Буковині священник кропив вулиці села з-під води. І хотілося б нам вже зупинитись. Але вони далі це роблять. І тепер на літаках. Кілька священників зібрались, аби політати і помолитись в небі над Одесою. В Запоріжжі скромно взяли гелікоптер. І ми знову повертаємось на Буковину, де сьогодні ситуація найважча. По Чернівцях у ПЦ і взагалі нанесла, можна сказати, православний суперудар. Над містом помолився митрополит Онуфрій. Це їхній голова. Але люди хворіти чомусь все одно не перестали. Та ладно. Втім, будемо сподіватись на краще. Можливо, пальне витратили не дарма, а ще подіє, і всіх нас біда мине. Але морякам з водолазами про всяк випадок краще було б приготуватись. Втім, не тільки священники намагаються привернути увагу людей до проблеми коронавірусу. Заробітчани, які на власні очі бачили наслідки пандемії, повернулись додому, і тут намагаються достукатись до свідомості співвітчизників. І роблять це вкрай оригінально. Ось такий автомобіль розсікав вулицями Старокостянтинова на Хмельниччині. Возив із собою труну з надписом «Задумайся», а з динаміків лунали мотиваційні записи. За кермом був чоловік, який нещодавно повернувся з Італії і у такий спосіб намагався, як сам сказав, збудоражити людей, щоб до них дійшло. Довго він, щоправда, не покатався, поліція водія зупинила і оштрафувала на 170 гривень за те, що їздив без номерів. Але, погодьтесь, не така вже й велика жертва за врятовані життя. А ось кого погані новини захопили зненацька, так це мешканців Кривого Рогу. Їм коронавірус та карантин створили навіть ще більше незручностей, ніж решті українців. Там заборонили продавати алкоголь. Ну, добре, не все так трагічно. Не продаватимуть спиртне лише вночі, тому закон не сухий, а напівсухий. Але аргументація мера міста Юрія Вілкула досить переконлива. Зрозуміло, що під час карантину деяким містянам стає нудно, і вони хочуть додати відчуттів. Йдуть вночі в магазини, потім їх тягне погуляти по місту. Краще нехай посидять вдома з сім'єю. Там краще і їм, і їхнім сім'ям. Ну, але якщо вибратись кудись все ж таки треба, то робіть це безпечно. І з громадським транспортом, звісно, проблема зараз по всій країні. Але якщо вам таки пощастило на нього потрапити, то не забувайте про заходи безпеки. Щонайменше одягайте маски, як оцей чолов'яга у Києві. Нелегка доля 11-го пасажира у столиці, але з іншого боку, це ж лайфхак. Обмеження встановлені тільки на кількість людей у салоні. А про те, що там на кузові, ні слова. Тому, хто зна, можливо, скоро прибуття електрички з лівого на правий берег виглядатиме якось так. Хоча це ще півбіди. Головне, щоб палками, як індусів, ганяти не почали. А до того може дійти, тут один боксер натякає. Я б задумався. На цьому у мене все. Тримайте голову холодною, серце гарячим, а обличчя під маскою. З вами був Андрій Козлов і «Вєсті з полей». Мийте руки. Ще задовго до пандемії коронавірусу в Європі ВОЗ попереджала про дефіцит масок і засобів особистого захисту. Не стала виключенням і Україна. І на допомогу знову прийшли волонтери та небайдужі українці. На пошиття захисних костюмів та інших засобів захисту перепрофільовують цілі підприємства. А волонтери формують цехи, де шиють марливі пов'язки. Ті ж, кому і таких не дісталось, крутяться як можуть. Коли Всесвітня організація охорони здоров'я визнала коронавірус пандемією, тисячі людей по всьому світу кинулись шукати собі одяг. Але ні, не захисний, а для постапокаліптичного світу. Адже, на думку багатьох фантастів, одягатись людство після глобального катаклізму має саме так.
Ну або так. На худий кінець ось так. Натомість отримали це. Але мало того, що медичні маски виглядають не так круто, як постапокаліптичні респіратори. Їх ще й не купити. Тож люди крутяться, як можуть. Хтось так, хтось так. А комусь пощастило, як Вадиму Карасьову, політологу і телеведучому медведчуківського Ньюзвану. Йому тамтешні стилісти підігнали відповідний костюмчик. Мед Макс би позаздрив. Шоу, в котором вопросы ставлю я, Вадим Карасёв, отвечают лучшие, самые авторитетные эксперты страны, нашего города. Добрый вечер. Пан Карасёв и раньше вырезнялся своим эпатажным выглядом. И сколько это стоит? Здесь или вообще-то в Европе одеваюсь. Тоже зараз собі не зрадив. Зрештою, має на це право. От, щоправда, дизайнерська маска з блискавкою і заклепками захистить його хіба що від якихось великих предметів, що спробують потрапити до його рота. Моркви там чи яблука. А от мікроскопічний коронавірус без проблем туди пролізе. Та з іншого боку, маска не така вже й обов'язкова, якщо ти у радикальній самоізоляції і майже живеш на роботі. Сидять. Звісно, не забувайте писати нам на нашу електронну пошту vesti@ravlik.ukrnet. І не забувайте берегти своє здоров'я і рідних. Мене звати Ігор Гаврищак. До зустрічі!